те, що роблять поляки, воно вийшло вже за всякі межі. Сьогодні у нас тут є Асоціація міжнародних автомобільних перевізників, громадська організація «Український транспортний союз» і громадська організація «Міжнародні автомобільні перевізники України». Тобто, ну, поки що ми от розставили машини, будемо чекати польських автомобілів. Суть нашої акції – це зупиняти польські автомобілі, які об'їжджають поза чергою, і щоб вони стояли тут так само, як стоять наші в Польщі. Ми доєдналися до акції, тому що несправедливо поляки блокують кордони і в тому числі об'їжджають своїми машинами поза чергу. На тому виходить великий заробіток в них. І наші водії дуже ображаються на це. І це є несправедливо, це є якби ну, наподобі геноциду вже доходить. І людей виривається терпець, і люди не хочуть вже це терпіти. 8 днів стояли, і при тому, що польські фури вони їдуть без черги, під супроводом поліції, і ми зупиняємо, поліція каже, от будете мали польські бляхи, будете теж їхати без черги. Каже, сидіть в машинах і не гавкайте. От так відкрито, відверто, цинічно говорять. Так, щоб були рівні умови, щоб була якась справедливість, якщо вже вони хочуть відстоювати свої права, то хай вони відстоюють, вони гідно і справедливо, а не робили дискримінації між країнами і між людьми.